Хай завжди буде сонце. Да? Дійсно, сьогодні це поговірка стала такою сьогоденнішнім визовом для людей, котрі хочуть рухатися вперед, хочуть дивитися вперед, хочуть використовувати передові технології. І дійсно, хай завжди буде сонце, це сьогодні поговірка стала гострою. Торкнулася вона в якійсь мірі і нашої родини, нашої сім'ї. Все-таки платежі немалі за світло, за прибори всі, які від електроенергії. Сьогодні вирішили, тягнули левову частку із сімейного бюджету. Зібрались ми своїм колективом родинним і вирішили так, який же виход треба шукати. Ці економії всі, вони добре діло економити, як є біля чого. А як нема біля чого вже економити, ну тут економ не економ. Так от вирішили ми, як бачите ось зараз, використати сонячне проміння і поговірку «Хай завжди буде сонце» в наше життя втілити. І сьогодні ми можемо показати наш сімейний договір, сімейне рішення, яким ми вирішили, що да, треба поставити сонячні батареї, від яких є зиск. Вивчили раніше більш-менш, що це таке, як воно, який зиск. Багато людей йде зараз до нас, підходять, питають, а як, а що, а як ви рішилися, а як ви то. Вивчили питання просто і, ну, якби полурискнули. Це не повністю такий ризик, але певний ризик є, ризик. Це залежить від сонячних днів в році, в місяці, сонячних годин у сутки. І бачимо зараз, коли поставили, коли пішла електроенергія, ми бачимо, що діло пішло, діло вже в лічильнику. Реальні об'єми, які йдуть в енергосіть району, обленерго, державну сітку енергозабезпечення, туди вливається і наша часткова частка від наших сонячних батарей, які ви бачите зараз оце на прикладі. І скажу, що хороші партнери, багато залежить від них. От, і фірма, з якою ми співпрацювали, і співпрацюємо, контроль, налагодження і так далі, цікавиться цим, допомагає, веде контроль, інформаційно допомагає, технічно допомагає. Сьогодні ми їм скажемо велике щире дякую. Призиваю вас, товариші, громадяни, волиняни, використайте таку можливість, хай завжди буде сонце. На все добре вам, дякую.